I could
Директ. Перші хвилини були провальні відверто. Потім вдалося налагодити гру. Що сталося, як ти думаєш? Просто пощастило забити свої перші м'ячі, тоді суперник посипався? Чи ви жорсткіше почали зустрічати? Я думаю, що як-то желання у ребят проснулося. Вони побачили, що ребята, суперники, вони як-то активно почали. Надо как-то включаться было, и они включились, и все начало получаться. Но вот под конец, как вы уже могли заметить, что просели немного по духе, немного не хватило, и вот начали пропускать. Но удержали счет, так что ребята молодцы сегодня. Мені здається, що сьогодні було дві команди на полі, які грали більше серцем, аніж розумом. І діли дуже часто спонтанно. Ти з цим згоден, чи у вас були якісь все-таки напрацьовані комбінації сьогодні в свій час? Ну, мы на тренировках отрабатываем комбинации, но сегодня их очень мало было, к сожалению. Сегодня, да, вы правильно сказали, что сердце набрали, ребята очень хотели победить. Я всех лично настраивал на победу и только победу, потому что нам победу вот как раз нужно сейчас. Багато було індивідуальних дій, як ти думаєш? Можете це повторити з іншими суперниками? Чи будете думати про те, що краще більше контролю? Ну, треба виключати, треба контроль, треба пас, тому що індивідуальне дійство в мініфутболі – це зовсім не те, що потрібно. Будемо відрабатувати з ребятами і на тренуванні більше паса, і нарабатувати комбінації. Дякую, вітаю з перемогою. Спасибо, ребят. Олександр Сидорук, Єхі. Ну, знову ж таки, хороші кілька перших хвилин, а потім щось пішло не так. Через те, що пропустили, чи... Так, були моменти, які ми не забили, і, напевно, мені десь, як кажуть, не забиваєш ти, забиваєш тобі. І так воно і вийшло, що вийшло, що ми пропустили там два декілька незначних. Ну, от про голи, до речі, було сьогодні чотири, чи, може, навіть більше, зовсім не обов'язкових м'ячів, які, як на мій погляд, це більше на совісті голкіпера. Голкіперів сьогодні, навіть, я би так сказав. Ви плануєте якось... Чи це сьогодні поганий просто день? Чи хочеться якось іншого кіпера? Сьогодні погане. Кіпер у нас добрий. Десь у нього сьогодні, може, встав не з тієї ноги. Ну, так вийшло. Не повезло. Є дні гарні, а вже сьогодні погано. Ті четвірки, які ми сьогодні бачили, вони такими і залишатимуться, чи ви будете їх міняти і шукати? Ні, якщо вони будуть ходити, так, ні, ми більше нікого не шукаємо, це у нас є, це ще костяк вже основний. То якщо все буде в гаразд, все буде ходити, то буде все такі четвірки. Ясно, дякую дуже. Ну що ж, більш вдалих матчів в майбутньому. Дякую. Сьогодні. Дякую. Щасливо ходити. Дякую.